білій на дорозі, що веде до водної арени, пошкоджена ділянка асфальту. Неподалік тривають будівельні роботи. Цим шляхом одна за одною їдуть вантажівки. Ця дорога належить Білецькій сільській раді. Земельна ділянка, на яку заїжджають вантажівки, розташована на території цієї ж сільської ради. Проте їй не належить, каже секретар Віталій Когут. Вона на нашій території. В 2014 році вона була розділена на дві частини і передана в оренду КП «Масив». Комунальне підприємство «Масив» Тернопільської міської ради. Там ситуацію поки не коментують. Яке навантаження витримує дорога та чи можуть по ній їздити вантажівки, у сільській раді з'ясовують. Обмежувальних знаків на дорозі немає. Ми будемо звертатися в відповідні органи для того, щоб з'ясувати, що тут робиться, які роботи проводяться, тому що ділянка є рекреаційного призначення. Білецькій сільській раді ніхто не повідомляв про будь-які роботи. Також ми бачимо, що дорога не тільки забруднена, вона має тріщини, тобто вона є знищена. Будемо звертатися в відповідні служби. Через руйнування дорожнього покриття, елементів освітлення та огорож на Тернопільщині за рік державі завдано збитків на 343 тисячі гривень. Про це розповів заступник начальника служби автомобільних доріг Ігор Данилишин. Звертається в патрульну поліцію, коли ушкоджено майно автомобільних доріг. Складаються акти обстеження, але збитки в основному це враховує суд. Лілія Лобор, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.